Наслідки страшної аварії в Чехії, коли поїзд зіштовхнувся з мікроавтобусом, і дотепер викликають сльози в сім'ї Шнайдерів. Мати розповідає, що чекали приїзд сина ще в четвер, та лише після вихідних їм зателефонував родич з Чехії і передав страшну звістку. Ваш син попав в лікарню. Він його знайшов, він в лікарні Пюльзен, у госпіталі, ну, дуже тяжкої состояні. Як його привезли гелікоптером, зараз була операція на голову. І під час того, скажеться, ставали легкі, було і пневмоторикс, так пробивали йому легкі. Єдна, а одна була пошкоджена, утягували з неї кров. Зараз у потерпілого стан не кращий. Пошкоджена голова, зламані ключиці, рука та ребра і навіть майбутню працездатність почок та печінки лікарі не обіцяють. І хоча після наданої першої допомоги здоров'я не погіршується, та й на покращення ситуація поки курс не бере. Ми це зустріли з лікарем. Лікар каже, що дуже тяжке состояння. Так як організм молодий, він годен вижити, але то, що в нього всі пошкодження, то це може ще встановити, але дуже, дуже ударена голова. На жаль, точну вартість лікування з'ясувати не вдалося. Та лише за вже надані послуги екстреної медичної допомоги виставили рахунок в 12 тисяч доларів. І транспортування сина додому в правильних умовах коштує около 6 тисяч. Мати каже, без допомоги вона ніяк не впорається. Я їх питала, коли б мені давали ці 10 днів, де він пролежав, а вони кажуть, що рахунок буде в кінці. Ну, так як мені кажуть, що рахунок буде огромний, що... Я навіть не знаю, як я протягну одна, то цей рахунок. До допомоги долучився й благодійний фонд. Будуть збирати пожертви в спеціальні скриньки. Кажуть, іноді вдається зібрати до 300 тисяч гривень. Не залишилось осторонь і знайомі та близькі, та цього не вистачить. Наталя просить допомоги, хто скільки може відправляти на її рахунок. Реквізити ви бачите на екрані.